нашій студії. Андрій Андрейків, вам слово. Давайте от зразу, щоб не ходити довкола цього, тема Білорусі справді всіх цікавила, що це може бути найближчим часом. Ми бачили інформацію про пересування військ на їхній території, що це вже там буквально близько до наших кордонів, біля Ковеля. Так? Що може бути? Чого очікувати? Дякую. Ви знаєте, тексти, які читаються, які написані військовими і читаються цивільними, це є один рівень сприйняття, а тексти, які написані військовими, читаються військовими, це є зовсім інший рівень сприйняття. Залужний говорить про те, що будь-яке військове планування починається із найгіршого варіанту розвитку подій. Навіть коли він говорить про ймовірні дати наступу росіян, він говорить, що найкращим для нас варіантом це є березень, можливого вторгнення повторного, а найгіршим це є безпосередньо кінець січня, тому що ми або маємо більший люфт часу для відповідної підготовки, або ми маємо цього часу менше. Крім того, та діяльність, яку проводять російські війська спільно з білоруськими за останній час, вона реально викликає застереження, тому що з одного боку йде демонстрація постійних тренувань, навчань, підготовки, розгортання військ, але з іншого боку, чисельність цих військ на даний момент не є настільки значною, яка би свідчила про можливість негайного вторгнення. Разом з тим, сукупність декількох ознак і фактів нас, як військових, насторожують в контексті довгострокового планування відповідної військової діяльності. Серед таких подій, на які хотілося б звернути увагу, це є перше – постійна ротаційна діяльність 6 батальйонів тактичних груп, які знаходяться на території Білорусі. Тобто вони знаходяться або на ділянці кордону, або відходять вглиб і проводять тренування, або вони безпосередньо приходять якомога ближче до районів українських кордонів чи кордонів з Україною, і таким чином постійно якби щупають українські війська на можливі наявність провокації, готовності, перевірки тощо. Разом з тим, за останній тиждень мали місце і перевірка боєготовності, і безпосередні тренування 11-ї та 19-ї бригади Білорусі в районі Гродно, але вони проводилися на рівні виключно рот танкових і рот мотострілецьких. Частина з цих військ також була перекинута ближче до Литви, що відповідно вказує, що російські війська разом з білоруськими військами стараються прощупати чи визначити ту реакцію, яка може бути у розгортанні, зміні позиції, зміні дислокації військових підрозділів з боку України. На цьому тижні було широко анонсовано прибуття в аеропорт Мачуличі біля Мінська передового літака космічної розвідки та управління А-50, який прибув туди. Це є відповідний літак далекого розвідувального характеру радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки, який, очевидно, має на меті фіксацію розгортання українських засобів ПВО або радіолокаційних станцій. Чому це відбувається? Це відбувається, напевно, що ми припускаємо, у зв'язку із оголошенням постачання нових передових комплексів «Петріот» на територію України. Зазначені комплекси не являють собою одиничний об'єкт, а це система відповідних об'єктів інформаційного, радіолокаційного та безпосередньо бойового спорядження, які створюють між собою систему, які здатні захистити значні території на безпосередньо чи об'єкти на території України. Разом з тим, от у мене викликало застереження нещодавне прибуття 3 грудня, якщо я не помиляюся, міністра оборони Російської Федерації Шойгу до Білорусі і укладання ним додаткової угоди до військового та військово-технічного співробітництва із міністром оборони Російської Федерації Білорусі. І є один факт, який насторожує найбільше. Цим фактом є прибуття Шойгу на літаку президента Російської Федерації, який відноситься до сфери управління справ президента Російської Федерації, і забезпеченням його переміщення охорони здійснює ФСО, Федеральна служба охорони. Тобто цей літак має зовсім інший режимний статус, навіть щодо переміщення ним носіїв інформації, ніж ті літаки, які в розпорядженні Міністерства оборони Росії. Відповідно, статус особи, навіть військовослужбовця, навіть вищого командування, визначає статус процедур і підписання ним відповідних статусних документів, які відповідають його посаді.
Це може вказувати на якусь зміну планування або інші види планування, які здійснюються у координації відповідних збройних сил Російської Федерації та Білорусі. І ще один аспект, на який нам би хотілося наголосити, це те, що зараз вже зрозуміло, що на території Білорусі розгорнуто активних 9 аеродромів, охорону яких здійснюють виключно військовослужбовці Російської Федерації. І за період жовтня-листопада було здійснено будівельними компаніями Російської Федерації укріплення, розширення, модернізації залізничних під'їздів і вузлів. Нам про це відомо. Ми розуміємо, що Росія вкладає кошти у безпосередньо залізничну інфраструктуру Республіки Білорусь не для покращення товарообігу або торгівельних відносин з цією країною, а ця інфраструктура покращена може бути використана безпосередньо для планування довгострокових військових операцій. У свою чергу, з боку України, ми можемо запевнити і громадян, в принципі, що Збройні Сили України за цей період війни на північній ділянці кордону здійснили комплекс заходів, які дозволяють значно з впевненістю говорити про якість укріплених районів інженерних споруд. Постійно проводиться навчання, тренування як підрозділів територіальної оборони і Волинської, і Рівненської, і Житомирської, і Сумської області у координації з іншими військовими підрозділами та правоохоронними органами. Тобто ситуація залишається напруженою, але вона разом з тим є керованою. Україна, загалом, Збройні Сили, зокрема, готові до тих викликів, які можуть виникнути в будь-який момент. Дякую. Уточнення, ну, знову ж таки, підкреслюючи, от, навіть цитуючи вас, що військові мають готуватися до найгірших сценаріїв і очікувати, що, ну, сценарії будуть краще. Якщо поглянути зараз на мапу, от ми про Ковель говорили, і от про цей потенційний наступ на західному напрямку з боку Бреста, які можуть бути сценарії спроб атаки, зараз ми шукаємо цю мапу для того, щоб її вам показати, сценарії спроб атаки Білорусі, так? І які наші відповіді можуть бути? Де там взагалі можна наступати? Військове планування, воно і досить специфічне, і воно, ну, не може бути розголошено. Разом з тим, на засадах, те, сказати, на засадах так, загальної логіки, ми навіть розуміємо по тих навчаннях, які проводить 11-19 бригада, на сьогоднішній день в районі Гомеля, вони розгортають чи розглядають можливість і тренуються на розгортання понтонних переправ і застосування військ при форсуванні перешкод і мостів. Ми розуміємо, що з боку Білорусі основними напрямками можуть бути відомі автошляхи, які є. Це, наприклад, з боку Ковеля, це траса Доманово-Ковеля. Але повірте, що якщо про це ж видно і є очевидним, то відповідно Збройні Сили вдалися до всіх засобів для того, щоб унеможливити таке пересування. Разом з тим, вважається, що найбільш уразливими точками прикладання зусиль збройними силами Росії можуть бути традиційно це об'єкти критичної інфраструктури. Викликає застереження це знаходження безпосередньо Рівненської атомної станції, безпосередньо біля кордону з Російською Федерацією. Так само підприємство значне з великими ризиками екологічних загроз – це і Рівне Азот. Також в полі уваги залишаються відповідні споруди електропостачання, електрогенерації, які, очевидно, у випадку будь-якого класичного нападу будуть першими об'єктами атаки ракетної, повітряної або будь-якого іншого виду. Крім того, ви знаєте, от Залужний наголосив на військовій складові в більшості, але ми ж то розуміємо з вами, що діяльність Росії на сьогоднішній день, наголошую на цьому, носить військово-спеціальний характер, де військову компоненту реалізують Збройні Сили, а спеціальні спецслужби. Тому оці зараз постійні оголошення про проведення обшуків Служби безпеки України у структурних підрозділах Православної Церкви Московського Патріархату, це не є переслідування когось, як це анонсується, за релігійною ознакою, а це, власне, вжиття превентивних заходів до діяльності спецслужб, які під виглядом, в даному випадку, релігійних організацій використовуються для збору інформації, накопичення, наприклад, технічних засобів або інших засобів, які можуть бути використані перед
атакою, або в якийсь попередній період для того, щоб розгорнути тут безпосередньо диверсійну діяльність і підготувати для наступу територію. Я ще наголошую, є цікаве дослідження, яке було нещодавно озвучено Королівським інститутом оборони та розвідки у Великобританії, де в тому числі були опубліковані і співавторстві з англійськими вченими, і військовими аналітиками, і позиція і українських, навіть народних депутатів. Там є позиція Забродського, який сьогодні день працює у Комітеті оборони. І вони наголошують на тому, що поняття військово-спеціальна операція, воно не зовсім коректне. А діяльність росіян має спеціальну військову. Тобто спочатку працюють спецслужби, готують підґрунтя диверсійними засобами, інформаційними засобами, для того, щоб внести розбрат у суспільство, надати лишні фейкові інформаційні приводи, щоб дезорганізувати як населення, так і органи державної влади. Тому та діяльність, яка сьогодні проводиться збройними силами на зовнішніх фронтах, вона абсолютно синхронізується з діяльністю правоохоронних органів, українських спецслужб, щоб унеможливлювати оцю спеціальну компоненту у вигляді спецслужб Російської Федерації, які безумовно в тому числі здійснюють підготовку. Особливо, чому я говорю про Рівненську область і Волинську, тому що вони є традиційно оплотом російського патріархату. Очевидно, ті заходи, які здійснялися на сьогодні, на цьому тижні підрозділами СБУ у Рівненській і Волинській області, вони спрямовані на те, щоб унеможливлювати або мінімізувати будь-які ризики від негативної діяльності зазначених установ. Я ще хотів один нюанс додати. Будь ласка, так. Я би хотів змістити фокус у вас, знаєте, мислити глобально, діяти локально. Відбулася одна подія, яка, на мою думку, буде мати надзвичайно великі значення і вплив і в геополітичному, і в економічному, в тому числі і військовому контексті. Вона хоча зараз здається такою досить дивною і чисто теоретичною, але вже тріщина відбулася, і вона буде розширятися по всьому світу. Про що я говорю? 13 грудня було оголошено про завершення вдалого експерименту у Лівермолі у Каліфорнії по керованій термоядерній реакції, термоядерному синтезу. Це означає, що відкриті двері до отримання дуже дешевої енергії, і так як озвучували цю новину у всіх передових телеканалах, йдеться про завершення ери вуглеводнів. І безпосередньо використання термоядерного синтезу керованого дає можливість вирішити або змінити фокус уваги в світі в трьох головних видах кризи, з якою сучасне суспільство і людство зіткнулися. Перша криза – це є криза енергоресурсів, друга – це екології, і третя – це фінансово-економічна криза. Чому я говорю це в контексті подій, які відбуваються в Україні, війни з Росією? Тому що закінчення ери вуглеводнів, закінчення ери того основного ресурсу, крім страху, терору, а також і енергетичного збагачення російської еліти, яке вона потім конвертує у напади, у впливи, у корупцію політиків західного світу, вона заставлятиме Російську Федерацію пришвидшувати всі процеси по реалізації військових планів на території України. На січень місяць заплановано зібрання і обговорення цього відкриття найбільш провідними інвестиційними групами і компаніями у Сполучених Штатах і Європі. Це такі, як безпосередньо Goldman Sachs і інші. І вони будуть обговорювати доцільність подальшого інвестування, розробки нафти і газу, оскільки це відкриття відкриває нові можливості для зовсім іншого фокусу уваги і в екології, і в економіці, і в фінансах. Тому росіяни будуть спішити використовувати свій один із останніх аргументів і ресурсів природні, які не використовують для реалізації своїх військових планів. Дякую. Ще раз дослідження Королівського об'єднаного інституту з питань безпеки і оборони, і вони визначають основні негативні тенденції, які мають місце в російській армії, і ці тенденції є відображенням стану російського суспільства. Тому, продовжуючи попереднього доповідача, співрозмовника, дійсно ризики розвалу Росії є настільки великі, що спрогнозувати рівень, масштаби катастроф наразі дуже складно. Але проблема полягає у тому, що цей розвал вже розпочався фізично.
І нам потрібно думати вже сьогодні, що ми будемо робити із східними кордонами, яка структура має бути Збройних сил України, яка структура має бути міграційної служби, правоохоронних органів, служби безпеки та інших, для того, щоб мінімізувати усі негативні наслідки, а вони, очевидно, будуть, зважаючи на стан суспільства, його цінності і пріоритети, тому що, розумієте, факт мобілізації Російською Федерацією майже 30 тисяч злочинців до лав Збройних сил і видача акту амністії – це є фактично свідченням кризи військового менеджменту. І якщо вже у армії, яка є структурою ієрархічною, яка має відповідні канони, статути, підпорядкування, вже відбувається такого рівня процесу, то ми можемо собі уявити, що відбувається у суспільстві, у органах державної влади, в адміністративно-територіальних одиницях Російської Федерації, а відстань – це все ж таки швидкість поширення інформації і якість контролю. Тому, в принципі, стаття Залужного, насправді, вона з'явилася, на мою думку, у журналі «Економіст» не випадково. Тому що це є звернення військового до бізнесу. Це є звернення військового до фінансистів, до інвесторів, до підприємців, які, очевидно, вважають, що їхні економіки, перебуваючи в стані рецесії, до певної міри, повинні би займатися своїми внутрішніми проблемами. І ця риторика прослідковується у багатьох, з ким ми спілкуємося із іноземцями. І тому мова про те, що потенційно можуть на полі бою в центрі Європи в дуже короткому вимірі часу зійтися 2,5, навіть до 3 мільйонів людей зі зброєю. Це є актуальні ризики, які можуть мати не довгострокове планування за наслідками, а відбутися тут і вже. Тому наша місія зараз, нашого покоління, оцінивши досвід, оцінивши знання, оцінивши ресурси, говорити правду. І цю правду треба говорити всім, не боячись того, що буде далі, тому що якщо ми говоримо наше бачення, яке ще буде поєднано із пропозицією щодо рішень, пропозицією щодо перспектив, ми є сильні, незалежно від того, скільки в нас цього ресурсу є. Тому що я пригадую наших західних партнерів, які нам пояснювали їхню філософію військову, яка називається філософія трилисника, де в основі діяльності військової є три компоненти. Перший – це фізична сила, тобто наявність людського ресурсу, військового, амуніції. Другий – це є, на диво, мораль і етика, або цінностна складова. Це те, з якими цінностями військові беруть зброю в руки. І третє – називається contextual, це розуміння контексту, це розуміння, хто ти є, хто є твій ворог, за що ти воюєш, чим і як. І от всередині цього трилисника є, власне, військова міць. Якщо ми проаналізуємо, наприклад, Збройні сили Російської Федерації в частині їхньої військової міці, ми бачимо, що друга армія світу – це фейк, середній офіцерський склад фактично вибитий, поновити його немає чим, компенсація людського ресурсу відбувається за рахунок найнижчих щаблів соціальних прошарків і людей. Моралі, етики вони навіть не знають і не збираються дотримувати ті норми міжнародного права і законів, і звичаїв війни, які вибудовувалися людством, напевно, тисячоліттями. Це Женевські, Гаазькі конвенції. І якщо ми подивимося на контекст, то дуже цікавим є допити військовополонених. І офіцерський склад, і солдати не можуть пояснити, що вони роблять в Україні. І тому я думаю і припускаю, що криза Росії – це є невідворотній процес. Сил і засобів їм насправді не вистачить. Про це можна говорити вже зараз відкрито, тому що у нас, і президент це заявив, під зброєю в Україні є близько 1 мільйона людей. Для того, щоб почати активні наступальні дії, то наука військова і теорія вчить, співвідношення повинно бути мінімум 1:3, 1:4. Максимум, що росіяни зберуть там ще 1,2 мільйона, цього для тотального наступу не вистачить. Але цього вистачить для того, щоб зібрати сили в кулак і зробити наступ або зробити активні дії у певному визначеному місці. А це означає, що ми маємо бути готові з вами всюди, де би ворог не виник. От так, як сказали і керівники, і військове, і політичне керівництво, захищаючи країну, вбивати їх там, де вони з'являться. І ми до цього готові.